Вітаю вас, з вами жіноче ток-шоу «3G плюс М» та я його ведуча Катя Лунгл. Чи замислювались ви над тим, чому коханий не дослухається до вас, диктує тільки свої правила або навпаки не проявляє ініціативу? Виявляється, ситуацію можна виправити позами чи гарячими фразами під час інтимної близькості. Улюблені пози в сексі – це те, де партнери можуть проявити своє его та отримати задоволення. Вивчати від А до Я Камасутру не варто. Хоча візуально нікому не завадить ознайомитися. Кожна жінка хоче бачити поруч із собою в ліжку пристрасного коханця. І часто увесь секрет полягає у досить простих і відомих поєднаннях. Про це і поговоримо разом з нашими експертками. Сусанною Дергачовою – сімейним психологом, Тетяною Чорною – сексологом та Ханною Чумаченко, яка готова поділитися своїм досвідом і знає про імпульсивність іноземних чоловіків. Звичайно, квіти, подарунки – це добре, але мені здається, якщо у пари не все гаразд у інтимному житті, то свято не буде вже і таким святковим. Чи пози можуть якось впливати на чоловіка під час інтимної близькості? Так, звісно, є пози, які можуть впливати на те, щоб раскрыть потенциалы женщины и мужчины для того, чтобы сблизить их между собой. Конечно, есть. Каждый должен говорить об этом. То есть они должны общаться, они должны проявить себя, рассказать о том, что они желают. Ну, мне кажется, не пози сами впливают, а пози – это скорее как уже наслідок тих відносин, які складаються в парі. Прочитала в інтернеті нещодавно, що пози, які ми використовуємо з чоловіком, потім у нього у підсвідомості закарбовуються, і коли він хоче вам щось сказати на перетір, він не може це зробити, тому що він одразу згадує, як було з вами добре. Як вважаєте, чи правда це? Я би все-таки не согласилась, що це 100% так. Потому что все-таки женщина, мы дарим мужчине своему эмоцию. И какая бы она ни была, то ли это поза, то ли это как вы встречаете своего супруга с работы, как он приходит, как вы ему предлагаете обед, как вы его спрашиваете, как прошел день. То есть мы дарим эмоцию, и мужчина запоминает вот то, что, чем мы его наполняем. Как это происходит? Если ему это подходит, тогда, конечно, он наполняется, и он будет спешить домой. Не тільки ради поз, а ради того, щоб от увидеть то, як ви це от даєте. Ну добре, але якщо, наприклад, зустрічає кохану у красивій сукні, наготовлена їжа, смачна, але секс таке не дуже. Чоловік одразу, йому це не буде подобатись. Тому що жінка, в першу чергу, повинна налаштувати себе, бути бажаною. Для цього. Те, що вона наготувала, добре, це повсякденне. А те, яке внутрішнє бажання у неї, повинно воно притягувати чоловіків. І тоді просто знаходять собі коханок, тому що дружина класна, але у постілі вона його бажання не втілює. Тут, скоріше, самооцінка мужчини страдає. Звісно, стоїть подумати о тому, що, можливо, либо щось потрібно міняти, либо тоді потрібно розходитися. Добре, як це змінити? Там кажеш своєму коханому, так, сідай біля мене, відкриваємо Камасутру. Які пози сьогодні будемо використовувати, так? Ну, якщо один в парі чувствує якусь задачу, що у них стоїть якась задача, да? Тобто хтось завжди чувствує це первіше із партнерів. От той, хто чувствує, що є якась задача, что ее нужно решать, тот и делает первые шаги для решения этой задачи. То есть если девушка не удовлетворена в постели, значит, она что-то для этого делает. Если же мужчине что-то не так, но тут есть моменты. Мы все знаем, что мужчины по своей психологии не будут стремиться что-то делать или там дополнять или восполнять, проще развернуться, уйти в кафе с друзьями, то есть проще как-то вот эту историю вот замылить. Поэтому, конечно, в любом случае женщина, как хранительница все-таки очага, и у нее больше возможностей
дабы как реализоваться женщиной, любовницей, любимой, ну вот в этих всех ипостасиях. Конечно, женщине нужно больше стремиться к тому, чтобы создать вот этот вот комфорт между партнерами. Так, почекайте, а чоловік нічого не повинен робити? Він же також повинен робити якийсь свій вклад у відносини, у інтимні Конечно. Відносини. Якщо йому це потрібно, він не просто говорить, він робить. Тобто мужчина – це ділення. Он всегда делает и показывает то, что он хочет. Тогда все окей. А если, конечно, он думает, да, ну ладно, вот так все сложно, надоело, не хочу, тогда я только могу пожалеть такого мужчину и сказать еще раз, что стоит подумать о себе, о своей самооценке в этой паре. И если не хочешь ничего менять, то лучше уходи. Всем привет и шабара! Мы запускаем рубрику «Путешествие по нашей коктейльной карте». Сегодня хочу вам рассказать о нашей последней разработке категории коктейлей под названием «Crop Style». Каждый коктейль из этой категории олицетворяет какую-то эпоху, различную историю или что-то особенное, что есть в городе Кропивницком. Сейчас я приготовлю для вас ельцинградский фэшн. Твист на американскую классику, но с нашей изюминкой в виде сиропа из обжаренного ячменя. Сам коктейль повествует о золотом времени нашего региона, это появление культурной знати и развитие инфраструктуры города. С радостью ждем вас в нашем баре. Ну, якщо говорити про інтимну близькість, мені здається, не потрібно так серйозно до цього відноситись, продумувати. Так, тут я приготую обід, тут я пройдусь, така він на мене подивиться. Потрібно більше довірятись емоціям, почуттям і йти за покликанням серця, так сказати. Рік я працювала в Швейцарії, в мене був наречений швейцарець. Якщо говорити в плані інтиму, то, напевно, від наших чоловіків мало чим вони відрізняються. Більше хочуть вони догодити жінці чоловіка, ну, саме на моєму досвіді, як було йому, найбільше подобалося в сексі, коли я була задоволена. Коли друга жінка половин, задоволена. Друга половинка задоволена, так. Це піднімає чоловік. Він себе відчуває таким героєм, суперменом, да, що він досяг того мети. Ще попередньо хотіла доповнити, що жінки і чоловіки повинні розмовляти, повинні говорити про свої бажання, про свої фантазії, про свої мрії. Якщо ми не будемо говорити, ми не будемо знати, і тоді виходить, що він пішов наліво чи направо жінка, так? Треба спілкуватися. Я хочу, я бажаю. І правильно, чоловіки чують тільки дію. Не говорити зі сторони, там, а ти знаєш, от моя подруга, а у моїх там друзів і так далі. Треба говорити, я хочу, я мрію, я хочу спробувати. Треба фантазувати. Як у вас з вашим чоловіком? Добре. Можна сказати і класно, і добре. Добре. Спочатку було, як сказати, притирання, так? Це постійно на початкових таких стадіях відносин починається. Далі почались розмови, далі почались якісь рольові ігри, якісь фантазії, побажання, спілкування. Ви просто можете ввечері сидіти, пити чай, каву, так, і розмовляти. І говорити про позу наїзниці. А чому би ні? А от я хочу сьогодні бути героїнею, так? Я беру лідерство на себе, так? Чоловік відпочиває після роботи, а жінка отримує задоволення і так от. Тобто ви до сексу говорите, які пози ви будете використовувати, правильно? Можна і під час. Можна під час, а давай вже так. Але не обов'язково сісти, от давай ми так заплануємо, оце і оце і оце. Пропадає бажання. Тобто ви повинні, записали ви на листочку, повинні так от встати і цілий день думати, ага, я буду отака, а я буду в такому образі, а я буду от така бажана, от я одягну оцю білизну, от я буду така яскрава, або я буду скромна. Ну, дивлячись від того, ну, на якому етапі ще стадія вашого розвитку відносин. Добре, дякую. Я би доповнила немного, тому що все-таки, да, ми всі знаємо, що мужчина это охотник. Uh-huh. И говорить о том, что встречающая женщина всегда в платье, либо всегда в белье и в чулках, она будет желанна. Нет, это не так. То есть всегда нужно, хотелось бы, чтобы женщина была разной.
То есть, если вы, например, всегда с укладкой, ну, сделайте один день просто хвостик. Если вы постоянно скажу, в чулках, ты без укладки! В чулках, то выйдите в халате, да, например. То есть, будьте всегда разной, меняйтесь. И говорить о том, что вот определенная поза – это будет стопроцентное попадание – это не так. Это ощущение, вот что я сейчас хочу. Что я хочу сейчас дать и что я хочу получить. Получить – это сейчас о том, об эмоциональной связи между партнерами. По-моему, это намного важнее, чем задумываться о том, что я буду делать. Да, это тоже окей, можно иногда что-то придумать, да, какой-то там красивый сценарий, я вот такая вся вышла. И это тоже прикольно, потому что это же не всегда так происходит. То есть повседневная наша жизнь говорит о том, что мы там в какой-то гонке, но если вы что-то сделаете феерическое, это тоже окей. Добре, Танюш, а давайте так, наприклад, я ось прочитала, що поза амазонка, наїзниця та пози доги стайл – це найкращі пози для чоловіка. Давайте розберемо спочатку позу наїзниці. Поза наїзниці – та поза, в якій, в общем-то, мужчина більш спокоєн, і він може продлити ефект дольше. Поза наїзниця – це як? Можете нам одразу пояснити? Да, звісно. Це мужчина лежить на спині, а жінка сидить зверху. И женщина может контролировать и темп, и угол, и глубину. То есть тут уже она играет. И потому что и у мужчины получается немножко в этой позе заторможена реакция, то есть тогда продление самого акта будет дольше. Вот поэтому это она такая универсальная, можно сказать, потому что женщина в такой позе хороший вид – это раз. То есть тут уже и срабатывает визуализация мужчины. И это здорово. То есть здесь можно играться. А коли чоловік, ну, наприклад, зверху постійно, він відчуває себе таким власним, що він бере жінку. Ну, багато чоловік... Это называется миссионерская, да? Кстати, она входит в эту вот пятерку, которая... говорит о том, там, да, психологи, сексологи, что это самые распространенные позы. Это вот как раз пятерка. Кстати, я могу сказать, что эта поза очень многовариативна. Чему? И жаль, что как бы многие пары об этом не знают. И вот так вот, да, миссионерская, о боже, это кошмар. Нет, это совсем не так. Когда у мужчины сильные руки, эта поза может превратиться просто в феерию чувств. У меня прям мурашки пішли. Боже, я вся спотіла. Мій чоловік дуже впертий. Якщо щось захоче, то так і буде. Тому я вирішила перевірити методи експертів на нас. Веду відео щоденник, як фрази і пози можуть на наше сімейне життя впливати. Буду тихенько, бо чоловік, щоб не чув. День другий, сьогодні неділя, ранок, і після бурхливої ночі, сьогодні зранку одразу кава у постіль. Потім мені запропонували сьогодні провести ось день не просто вдома, як завжди, а кудись піти і порозважатися. Для мене неочікувано. П'ятий день експерименту, сьогодні у нього день народження. Вчора він мені сказав, що не треба мене вітати, адже у мене є ти. Я була в шоці, нічого не треба купувати. І що я можу сказати? Поведінка реально, знаєте, ну, змінилось. Він почав приділяти мені увагу, почав мені дзвонити, питати, що ти хочеш, а що ти ввечері, куди хочеш піти. Ну, для мене це реально шок, такого ще не було. Дівчата все ж таки впливає на нас, це все, що ми кажемо, все, що ми робимо. Ще два дні експерименту, подивимось, що буде. Всі протягом 8 днів я кажу у постілі своєму чоловіку компліменти. Ми пробуємо різні пози. І тут, коли
ще раз це було. Я йому починаю казати якісь приємні слова, і він починає просто сміятися. Я кажу, я не можу зрозуміти, чого ти смієшся. Він мені каже, просто ти до цього мені не казала, дуже незвично. Він просто починає хохотати, розумієте, від того, як я це кажу, тому що, можливо, соромлюсь. І він каже, що Кать, не обов'язково це все мені казати, тому що я тебе кохаю, і все одно я тебе хочу. Тому, дівчат, як ви розумієте, цей експеримент був невдалий, тому що якщо ви хочете це казати і робити, ви це робите. Якщо ні, то ні, але чоловік вас кохає, і все одно він це відчуває і буде робити так, як захочеться вам. Давайте зі сторони психології про це поговоримо. Про позу наїзниці і про місіонерську позу. Я думаю, це якщо вони в топі і кожен їх використовує, кожна пара, так, то це зручна поза. Тобто ми так звикли, так зручно. Ні, ну це не зрозуміло, що це зручно. Але все ж таки, як це може впливати на підсвідомість чоловіка? Якщо він постійно хоче бути зверху, значить він хоче властвувати над жінкою. Властвує. Але це ж може закінчитися тим, що він скаже, що моя жінка бревно лежить, а я постійно зверху. Ну, розумієте, дійде все одно до того. Мій чоловік так не каже. Ну, все одно прийде час, воно набридне, треба якось фантазувати і мінятися. Тобто ти лідер, я лідер. Якщо постійно буде один лідер, то тут скаже, ну і нащо ти мені потрібна, ти просто лежиш. У вас є руки, в кінці кінців, ви можете ними щось робити. І причому, що в місіонерській позі жінка доступна сама собі, тобто також і мужчині, але і собі теж. Это можно использовать и игрушки, можно использовать и свои руки в этом всем. То есть это можно еще вот украсить. Настрій, іграшки, що виконує жінка. Якщо вона буде лежати, то я ж кажу, приведе це до того, що він піде наліво. Якщо жінка приймає теж активну участь і це обидва задовольняє, то чому б і ні? Ханочко. А ну скажіть нам, будь ласка, найчастіше, ви любите які пози і ваш чоловік? У швейцарців, які вони найчастіше використовують так, пози? Скучні такі. Так лежиш собі, думаєш. Ну, взагалі, в нас такого прям різноманіття особливого не було. Для мене... Чому вам не хотілося? Мені хотілося, але в нас це завжди було по сценарію. Ми там десь на прогулянці приходимо, вечеря, йдемо в спальню і все. Чоловік був старший? Не набагато. Наскільки він був старший? 33 йому було, мені 25. Ну, стереотипи. Він звик, що в нього постійно... Так, в нього ну, це швейцарці, в них по хвилинам розпорядок. Все ось треба розплановано. Так, більш ніяк. Ні, і от зараз об этом я хочу вот сказати. Вот здесь включается женщина и делает вот что-то вот такое раз, что-то незапланированное, тогда мы включаем мужчину на вот ту эмоцию. Потому что так, що треба було робити Ханні, щоб не було такого кожного дня? Треба було поговорити з ним? Я бы не стала разговаривать, например. Я бы рекомендовал что-то сделать, вот такое, как необычно. Да, ужин сегодня, ну, милый. А ужина у нас сьогодні нет. Поужинаємо ми по-другому. Добре, якщо йому це не сподобається, вони не одружені, і він скаже, Ханна, знаєш що, йди звідси. Ну, во-первых, після першого разу він так не скаже, а во-вторых, ви вже тоді будете знати о том, що йому подобається, що не подобається. І тільки експериментуючи, ми можемо знати, тому що я хочу немножечко добавити, не кожен чоловік признається в своїх фантазіях, не кожен може сказати відкрито о том, що йому подобається. І тільки в інтимній близості ми розкриваємося вот так вот полностью, потому что обнаженное тело, то есть для человека это самое вот интимное, что может быть, да, и в эти моменты мы больше раскрываемся, мы больше позволяем довіряти, відкриватися, от, бути в тому стані. Танюш, а що це за пози Амазонка та Доггі Стайл? Про що вони нам кажуть? Доггі Стайл – це оба партнера знаходяться на четвереньках. Женщина упор локтями или ладонями на коленях, мужчина ззаді. Така поза теж вона варіативна. А чому чоловіки дуже люблять цю позу?
Ну, во-первых, глубина проникновения. Мій, наприклад, чоловік так і каже, я люблю цю позу. І він постійно мені про це каже. Да, глубина проникновения і, опять-таки, вид. Вот представьте, вот такая вот перед вами гитара тут, которую он может взять за талию, за бедра и вот крепко держать. Это же тоже наполняет, это говорит о том, что вот я какой сильный, я вот могу. И как бы так, в первую очередь. Это, в общем-то, такая поза, она удобна и для женщины, и для мужчины. Она достаточно интересна, красива и... дает возможность, ну, если вот надо там быстро хочется, да, да, достичь оргазма, достичь вот пика, угу. Это одна из этих поз. Та різноманітити можна як завгодно. За цей час, особливо, як я в Берліні жила, я скільки там просто йдеш, а так вулиці секс-шопів. І секс-шоп – це не обов'язково там якісь порнографічні іграшки. Тобто у Берліні це нормально, це, да? Коли на кожному розі секс-шоп. Це якісь, є такі спеціальні бокси там з пов'язками на очі, є такі олівці їстівні, якими ти можеш там намалювати, де тебе поцілувати. Ну, дуже ух, багато класних штук, і це сприймається так з любов'ю, мило, так... Не таке, що, о Боже, секс, як таке можна говорити? А як ваш хлопець реагував, якщо ви могли йому запропонувати? Ну, він сам було таке пропонував, там різні штучки. І як? Ну, мені сподобалось. Тобто ви погодились і вам сподобалось? Я завжди за всякий кіпіш. Добре, а що ви використовували, якщо можете поділитися? Ну, це була така іграшка, я не знаю, можна прям так розповідати? Можна, звичайно. Ну, така насадка, яка стимулювала точку G ще додатково. Тобто він одягав її собі, і там така вібрація була. Танюш, розшифруйте мені. Так, це кольцо, яке одягається на фалос мужчини. Кольцо и плюс еще внизу такой стимулятор для клитора. То есть или вверху, или внизу, смотря куда мужчина входит. Если анал, то значит она внизу. Если вагинальный секс обычный, то это... Це додає більше задоволення, так, я так розумію. Так. Ну, конечно, если партнеры, например, ленивые и не знают, как пользоваться своими руками и пальцами, то, конечно, можно и так использовать. Либо просто вот уже интересно. Ханочка, скажите, будь ласка, вы встречалась с швейцарцем. Чи були у вас ще чоловіки якоїсь іншої національності, наприклад? Ну, коли я ще в Німеччині жила, в Берліні, у мене був в Штутгарті я ще жила, це там мені в університеті був в мене хлопець. Ну, досить вже я багато не пам'ятаю, просто такі загальні враження, що було приємно. Він був схожий на Рональдо. Це я запам'ятала. А він якої національності? Німець. Німець. Також німець. І, ну, мій, якби, чоловік був українець наш з Кропивницького. Ось так. А є різниця все ж таки між німцем і українцем? Абсолютно немає. Немає? Ну, в сексі немає, звичайно. Ну, у них там я немає нічого зайвого. Я була впевнена, що вони більш жгучі, більш імпульсивні, там можуть вдарити, ну, це, щось сказати. Німці – ні. Можливо, там італійці, чи, ну, такого досвіду в мене не було. А німці, швейцарці… Німці більш… Той німець, який в мене був, він був такий більш романтичний, ніжний. А швейцарець був такий продуманий, чіткий, там по графіку все було. Всем привет! Сегодня мой видеоурок макияжа будет посвящен 14 февраля. Как выглядеть ухоженной и шикарной в этот день, не посещая визажиста? Хотите удивить свою вторую половинку? Значит, это видео для вас. Ну что ж, поехали! Первое, что нам нужно, очищаем личко. Для этого нам нужна мицеллярная водичка. Обязательно мицеллярную водичку нам нужно будет смыть тоником. Почему? Потому что сейчас вам покажу. Мицеллярная вода, спонжик. К сожалению, это вот все остается у нас на лице. Поэтому смываем все тоником. Увлажняем. Теперь нам нужно подобрать свой тональный крем. Тональный крем не должен быть очень темным,
и не очень светлым. Подбираем тональный крем. Наносим его вот сюда, чтобы понять, подходит ли крем шее и лицу. Я уже подобрала. Подходит. Если у вас есть синячки или впадинки под глазками, используйте консилер. Консилер выбирайте на полтона светлее, чем ваш тон. Теперь закрепляем наш консилер пудрой. Приступаем к коррекции лица. Для этого нам нужна палеточка. Такая вот. Здесь у нас хайлайтер, румяна и бронзер. Бронзер ведем от края ушка к уголку губ. Бронзер нам дает свежий вид лица. Все, закончили. Теперь приступаем к бровям. Для этого вы выбираете или карандашик не очень темный, тон своих корней или светлее, или те средства, которые вам привычны. У меня это тинт. Прочесываем и оформляем. Теперь переходим к оформлению глаз. Для этого нам понадобятся кремовые тени, закрепить эти тени какими-нибудь розовенькими тенями. Берем с вами какой-нибудь вот такой оттеночек или ваши румяшки. Средний коричневый, скажем так. Берем оттеночек темнее, например, вот такой вот. Ту же самую кисточку, чтобы не осыпалось. И оформляем уголочек. И углубляем внизу. Берем оттеночек светлый и плоскую кисточку. И наносим под бровь. Этот же оттенок светлый можем нанести в уголочек. Берем с вами гелиевый карандашик. И прокрашиваем слизистую. Набираем темно-коричневый оттеночек. Убираем лишнее. И прорисовываем межресничную стрелочку. Теперь приступаем к губам. Помаду выбирайте самую красивую и самую комфортную для вас. Не красьте красным, если вы никогда с ней не ходили. Я выбираю нюд. Я всегда помады смешиваю прямо на ручке. Макияж наш готов. Если у вас есть фиксатор макияжа, можете, конечно же, сбрызнуть. И ждем, пока подсохнет.
Давайте перейдемо за топ-фраз у ліжку. Які використовуєте ви, які знаєте, треба використовувати, і все ж таки, як вони діють на чоловіка? Гарячі фрази – це тоді, коли жінка вот така становиться брутальна, можна так сказати. Когда она не такая, вот как в обычной жизни, да, милый, дорогой, любимый, ты у меня такой ласковый, такой нежный, а что-то вот такое в постели она может сказать, что вот его, да, там, типа как бы, тахни меня, или что-то вот такое вот брутальное. Мужчины любят, когда женщина, вот включая то, что когда женщина описывает его фалос, как он входит, какой он, горячий, большой, красивый даже можно сказать, потому что мы, женщины, любим комплименты, но очень редко говорим их своим мужчинам. Ну, чтобы там, да, не говорить, что там ты у меня красавица какой-то вот такой, можно говорить, направляя эти комплименты его мужскому достоинству. Как может эти фразы подіяти на підсвідомість чоловіка? Це може бути, якщо, як говорить Танюша, жінка постійно така лагідна, ніжна, і тут вона відкривається зі сторони брутальності, це чоловіка буде заводити, тим паче, що він звик її бачити одну, а вона тобі хопа. Ось, якщо він звик бачити її одну, і тут у ліжку вона зовсім інша під час сексу, йому може, ну, це не сподобатись. Він може про це сказати. Привіт усім! Вийшли на центральні вулиці міста перевірити, чи поговорять з нами чоловіки про секс. Та на тебе! А скільки вам років, що ви про таке питаєте? В сексі. Стіль собачки. О, та я ж держслужбовець, мені не можна такі питання відповідати. Різні. Не принципіально. Стандартно, 69. Сверху. Без коментарів, дякую. 69. Значит, такое я вам не скажу даже. Не люблю? Коли на мені зверху? Мене більше збуджують дії, а не фрази. Фрази? Пестощі, мабуть, якісь. Ніякі. Головне, не мовчати. О, не знаю. Коханий. Мене більше дратує, коли вона кричить. Фрази? Любі. Можемо за гараж поговорити, за стройку з жінкою в це время, так що. Ну, доволі часто. Нове, звичайно. Чесно, регулярно. Цікаве питання. Значить, про економіку ніхто не питає, а треба про секс. Знаєте, без хліба немає сексу. Головне – завалити. А то все остальне йде вже як по накатаному, по накатаній схемі. Ханочка, ну поділіться з нами, скажіть. Ой, ну які так... ви фрази найчастіше кажете своїм чоловікам у постілі? Я так послухала Таню, мені ж це мій жарко стало. Я уявляю, як чоловікам, а це, напевно, моя проблема, що я боюся щось сказати якось. Навіть якщо я щось говорю, то це так, ну треба. От на цим би я попрацювала. А не нужно думать о том, что так нужно делать, а опираться на свои ощущения. Если действительно тебе это так, вот спускайтесь вниз, когда вы занимаетесь сексом. Не нужно быть в голове. Женщины, милые, опускайтесь вниз. Будьте там, где сейчас находится ваша чувствительность, ваш вот этот вот огонь, будьте там. Уходите с головы. Позволяйте себе доигрывать ситуацию, позволяйте себе играть. То есть не быть постоянно, вот нужно так, сделаем вот так, по-быстренькому, потому что там дети, потому что там ужин, обед. Но я, наприклад, соромлюсь щось я сказати. Так само, да. От, я боюсь щось не те сказати. Я навіть не те, я можу казати все, що завгодно, мені нічого не буде, це я знаю. А що ти боїшся? От? Чого? Чого ти боїшся? Ну, от, я не знаю, в мене одразу якесь табу стоїть, я не можу нічого, я соромлюсь. Вот. І звідки цей сором в мене? Звідки він? Чому я соромлюсь? А ти спочатку, знаєш, як краще тоді подумай і представь. Вспомни, який, де, як. Руки, торс і спускайся ниже, да, к фалосу мужчини. Какой? Ми ж все на чувствительності йдемо. Тобто, чим більше ми відчуваємо, тим більше ми і віддаємо впоследствии. І отримуємо таким же образом намного більше. Значить, якщо ти вот сразу не можеш так сказати, подумай, вспомни. Нагревает сразу же. Потом
Постарайся что-то сказать легкое, не такое прям конкретное, да, что-то вот легкое. Например, мне нравится, вот ты глубоко, или делай интенсивнее, быстрее, медленнее. То есть говори не совсем вот такие, да, брутальные какие-то вещи, а начни каких-то мягких, а потом потихонечку, ты же себя таким образом тоже стимулируешь. А якщо чоловіку казати там швидше, повільніше, він не буде думати, що я не так, значить, роблю. Дивись, потрібно якою повільніше. Ти скажеш. Так, ну. Это же можно сказать там, дорогой, быстрее, медленнее, милый, мне бы хотелось, вот я так чувствую. Я думаю, що блоки стоять від того, що є невпевненість собі, є якісь дитячі, може, травми бути, це може теж бути. Може бути те, що є стереотипи, тобто нас виховували так, і це може впливати геть на поведінку з дитинства. Це було щось секретне, це не можна було про це говорити. А тут раптом так от індустрія показує нам, що це можна відкрито показувати і розказувати про це. Тому що секс так і є в нашій житті, да. І нам дітей не аїсти приносять. И он так и есть. И если мы его сумеем разнообразить и сумеем еще что-то в него преподнести такое вот от себя, от того, что вот я так хочу, я так делаю, он будет еще более насыщенным и интересным. Фрази, які принижують чоловіка. Ну, якщо ви назвете його не своїм ім'ям, то, звичайно, це принизить. Згадала в мене колись таке, з хлопцем було. Конечно, такое тоже возможно. Если, например, ви будете, даже ничего не говоря, лежать с таким лицом, то это будет унизительно. И их, на самом деле этих слов достаточно много. И, конечно, говорить о том, что нужно думать в сексе. Девочки, вставайте, уходите и больше не занимайтесь с этим партнером. То есть это не ваш партнер. Если вы думаете, как его назвать, что ему сказать, вот как, чтобы не унизить. Что это за секс такой? Але є якісь фрази, от ти сказав, боже, навіщо я це сказала? Ну, конечно, пориви. Або він нічого не скаже, але образується потім. А потім зранку. А що ти мені там казала, я там згадав? Ну, в порыве, конечно, да, если сказать, что имя другое, или там, о боже, он такой маленький, а мне так хорошо, да, то это как бы, да, и как бы и плюс, и минус тут же. И, типа, как бы сказала комплимент, но тут же и унизила. Ну, у меня было, ну, это прям не під час сексу было, ну, десь в цьому процесі, що він запитував, як фігура його. І я подумала, ну, знову ж таки, через мовний бар'єр, що він запитує, що йому потрібно покращити в фігурі. І я кажу, ну, якщо ще там підсушитись, буде ідеально просто. То я товстий. Мужчинам такое не говорить не стоит. Я тоже зрозуміла. Ну, в общем-то, как и женщинам, конечно. Это для мужчин я сейчас говорю. То есть, если есть какая-то проблема в весе, да, партнера, то тогда садимся вместе и на правильное питание, и вместе это делаем. То есть, показываем своим примером. Но ни в коем случае не говорим о том, что мне что-то не нравится. Я бы так не хотела. Это как? То есть, у него есть свое видение, и если он так выглядит, значит, ему все окей. Перше запитання. Мій чоловік не любить, коли я говорю під час сексу і затикає мені рота. Чому? Мені мовчати? Менше говорити так. Він не хоче, ну, він настільки настроєний на процес, що йому не важливі слова. Але тобто ми, дівчата, процес... зазвичай хочемо щось сказати, і це нормально. Ну, якщо вона каже, ну, не постійно, каже, менше. А його це дратує. Вона каже, його це дратує. Ну, вона така розповідає. Поговорить, ой, сьогодні чому? Ми з подружкою ходили, там гуляли. Ні, во-первых, нужно спросить для начала. Да. После секса спросить, дорогой, тебе нравится, когда ты мне закрываешь рот? Может, спустишься к горлу или там к носу, или что-то еще? Возможно, он таким образом показывает свою силу ей. То есть это может тоже быть игра. А если действительно ему не нравится, когда она говорит, то она может спросить, а какие звуки тебе нравятся в сексе, дорогой? Что бы ты хотел слышать от меня? Стоны, вой, лай, ну то есть вариации. Так, зрозуміло, наступне запитання. На форумі вичитала такі фрази. Роби зі мною, що хочеш, я тебе хочу відчути. Виконай усі свої фантазії зі мною, але не знаю, чи можу їх використовувати.
конечно. Почему нет? Если девушке это хочется использовать, то, конечно, она имеет на это абсолютное право. Используйте и там посмотрите, насколько ваш партнер будет откликаться на это. Мій чоловік постійно хоче, щоб я була зверху і все. Але мені не подобається так. Чоловікові казала про це, але нічого не змінюється. Нужно, значит, в самом процессе что-то менять. Если девушка сверху, она может перевернуться таким образом, спуститься вниз таким образом, то есть показать ему, что еще хочу по-другому, тут же в процессе. Але я так зрозуміла, вона йому казала. А? Я так зрозуміла, это не нужно говорить. Ні один мужчина не остановится в процессе, поверьте мне, когда он уже на пике. И поэтому ему будет без разницы, в какой вы позе. Только этот момент нужно почувствовать. Хлопець постійно хоче сексу по 2-3 рази на день. Коли я не хочу, то він ображається на мене і каже, що не хочу його. Є таке поняття ПК. Яке? Темперамент человека. Есть такое понятие. Вот. И его нужно высчитывать, прежде чем вступать в какие-то отношения долгосрочные. Нужно понять, насколько отличается ПК партнера от другого партнера. То есть это важно. Если, например, мужчина вступил в сексуальную связь с 13 лет, а девушка только с 18, у них будут разные темпераменты абсолютно. Потому что мы понимаем, что у мужчины темперамент выше, а у женщины будет ниже. Ей будет хотеться 2 раза в неделю, а ему 5 раз в день. Угу. І будуть проблеми однозначно. От якщо партнер хоче 2-3 рази на день, чи якось це у нього закладено психологічно? Як ви гадаєте? Може, скоріш за все, недостатньо в дитинстві було любові зі сторони батьків, мами. Тобто мама не додала ласки, не додала кохання, не додала уваги. І тому він це компенсує в дорослому житті з жінкою. Тобто це не просто від того, що в нього дуже багато тестостерону, йому ні, треба це... якось його... Ні, тут причин може бути багато, але з моєї сторони, як психолога, я можу сказати, що це може бути одна з причин. А якщо навпаки було багато любові, і тепер він її хоче ще більше, більше? Це взагалі темперамент, мабуть. Это темперамент человека. Да, действительно, много есть факторов, и разбираться в этом только можно на индивидуальной консультации. Дякую вам, дівчата, за те, що завітали до нас у гості і відверто поговорили про секс. Впевнена, багатьом захочеться повторити і перевірити ці поради. Тепер, сказавши лише декілька гарячих фраз, якась пара змінить своє життя на краще. Експериментуйте та кохайтеся. Дивіться програму та коментуйте побачене у наших соціальних мережах. Якщо хочете бути гостею наступної програми, просто напишіть нам. Якщо хочете запропонувати якусь тему, то напишіть мені у мій інстаграм. А з вами була жіноча програма 3G+M та я її ведуча Катя Лунгул. На все добре. Па-па!